ефірі телеканалу НТК інформаційні підсумки вівторка 3 вересня. В студії працює Ольга Гериджук. Мої вітання. Спільно з колегами для вас підготували такий випуск. Далі коротко. 77-й батальйон територіальної оборони отримав сертифікат на 200 тисяч гривень. Батальйон вже стоїть довгий час на першій лінії і виникають проблеми з технікою. У Матеєвецькій громаді облаштували укриття в освітніх закладах. Роботи було зроблено дуже багато. У Коломиї відзначили кращих підприємців. Ми їхню працю відчуваємо щохвилини кожного дня. Про це та інше детальніше у випуску. Підпалив волонтерський автомобіль. Прикарпатські правоохоронці затримали підозрюваного. У пошуках легкого заробітку прикарпатець підпалив волонтерську автівку. Свої дії фігурант фільмував на телефон та скидав невідомому замовнику, як доказ про виконану роботу. Підозрюваному вже обрано запобіжний захід. 29 серпня вночі до поліції надійшло повідомлення про те, що горить транспортний засіб марки Volkswagen Transporter. На місце події негайно виїхали поліцейські, які в подальшому встановили, що пошкоджене авто використовувалося для волонтерської діяльності. Під час оперативно-розшукових заходів працівники управління карного розшуку спільно зі співробітниками Івано-Франківського районного управління поліції та співробітниками Служби безпеки України Івано-Франківської області встановили, що до вчинення злочину причетний 34-річний мешканець області. Правоохоронці з'ясували, що ще на початку серпня зловмисник в одному із телеграм-каналів знайшов оголошення, де пропонували підробіток за підпал військових транспортних засобів. Фігурант погодився на пропозицію та почав підшукувати на території Івано-Франківська відповідні автомобілі. Палій фіксував свої злочинні дії на відео як доказ про виконане завдання, а потім пересилав його замовнику. За свою роботу отримав кошти у сумі понад $1000 США. Під час обшуку у помешканні, де тимчасово знаходився правопорушник, поліцейські вилучили мобільний телефон з доказами протиправної діяльності та пістолет з набоями. Фігуранта затримано в процесуальному порядку. Слідчі повідомили йому вже про підозру у вчиненні злочинів, передбачених за частиною 1 статті 114 з позначкою 1, частини 2 статті 194 та частини 1 статті 263 Кримінального кодексу України. Йдеться про перешкоджання законній діяльності Збройних сил України та інших військових формувань, умисне знищення або пошкодження майна, вчиненого шляхом підпалу та незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами. Підозрюваному суд уже обрав запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без альтернативи внесення застави. У Івано-Франківську у ДТП постраждала дівчинка-пішохід. Поліція закликає громадян дотримуватись правил дорожнього руху. Подія за участю малолітньої дитини сталася 2 вересня. Близько 14-ї години в обласному центрі дитину госпіталізували. На місці події правоохоронці встановили, що керманичка автомобіля «Шевроле» 1987 року народження, мешканка Крихівців, рухаючись у напрямку вулиці Федьковича, здійснила наїзд на дівчинку. Дитина разом з матір'ю перетинала проїзну частину дороги у межах регульованого пішохідного переходу на заборонений червоний сигнал світлофора. Десятирічну потерпілу мешканку Галицької громади госпіталізовано до медичного закладу «Керманичка Тереза». За фактом автопригоди слідчі поліції розпочали кримінальне провадження за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України. Йдеться про порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами. Поліцейські нагадують водіям бути у уважними та обережними на дорогах, наближаючись до пішохідних переходів, не перевищуйте швидкості та правильно оцінюйте ситуацію на дорозі. Закликаємо батьків, нагадайте дітям про правила дорожнього руху. Переходити проїзну частину дороги необхідно лише пішохідним переходом, перебігати дорогу заборонено. Діти до 6 років повинні переходити дорогу лише у супроводі дорослих. Крім того, використовуйте світловідбиваючі елементи на одязі дитини, це зробить її помітною на дорозі у темну пору доби. Тільки так ми збережемо життя та здоров'я дітей. Сертифікат на 200 тисяч гривень для наших захисників. Таку суму отримують військові 77-го батальйону територіальної оборони. Кошти витратять для актуальних потреб, щоб знищити ще більше ворогів. Ці кошти – частина із тих, які вдалося зібрати на щорічному районному аукціоні. Наприкінці весни відбувся щорічний районний аукціон на підтримку 10-ї бригади «Едельвейс», тризубівців та 77-го батальйону територіальної оборони. Тоді вдалося зібрати 1 мільйон
1 410 000 гривень. Ці кошти поступово виділяють на потреби наших захисників. Передаємо 87-му окремому батальйону 102-ї окремої бригади територіальної оборони сертифікат на придбання матеріально-технічних засобів для потреб батальйону на суму 200 000 гривень. Батальйон визначив коло потреб, які їм потрібно, речі, які їм потрібні для виконання завдань. Ми їх придбаваємо, передаємо безпосередньо розташування батальйону. 77-й батальйон територіальної оборони ледь не з перших днів війни захищає кордони України від ворога. Безумовно, їм бракує і техніки, та іншого оснащення. Тому вони змушені звертатися за допомогою. У нас батальйон вже стоїть довгий час на першій лінії, і виникають проблеми з технікою, із оснащенням, із різними матеріальними засобами. Ми звернулися зараз до фонду, щоб нам виділили, закупили необхідні нам речі і передали нам батальйон вже безпосередньо речі, типу, закуплені. Хочу подякувати людям, які виділили нам ці кошти. Це дуже необхідна зараз річ. Хочу подякувати від імені командира нового нашого, від батальйона, від себе особисто. Будемо сподіватися, що надалі будуть допомоги нам. Бо без цього буде важко нам на перших лініях вести свою роботу. У владі кажуть, продовжують допомагати Збройним силам України. Голова Коломийської військової адміністрації Любомир Глушков каже, до цього залучають і нашу громаду, і сусідні, підприємців, меценатів, кошти з різних бюджетів, а ще організовують аукціони, які мають доволі таки гарний результат. Раз у рік ми проводимо такий районний благодійний аукціон, і за рахунок цих коштів маємо можливість там протягом тривалого часу вирішувати і закривати різні проблеми. Мені питання для наших військових. Зокрема, цей аукціон, який ми проводили, то ми проводили на підтримку 10-ї гірсько-штурмової бригади, 77-го батальйону тероборони, а також наших тризубівців. На сьогоднішній день фактично ми повністю закрили питання по тризубівцям, те, що обіцяли. Продовжуємо підтримувати 10-ту гірську штурмову бригаду, передаємо дрони, виготовляємо і передаємо. А сьогодні на звернення нового командира 77-го батальйону, його призначили в липні місяці, він провів аналіз, які є потреби на сьогоднішній день у батальйоні, і звернувся до нас, до фонду, про те, що треба швиденько закрити ці проблемні питання. Тому за їхнім зверненням сьогодні з тієї суми ми виділяємо кошти 200 000 гривень для потреб батальйону. І хоча наша громада активно допомагає українським захисникам, все ж їм чогось завжди бракує. Адже автівки чи дрони – це фактично розхідний матеріал, який дуже швидко знищується ворогом. Тому і влада, і фонд підтримки 10-ї бригади «Едельвайс» просять усіх, хто прагне якнайшвидшої нашої перемоги, не забувати. Війна триває, тому кожна наша гривня є вкрай важлива. Є постійні запити бригади, скажімо так, по яких ми працюємо планово. І готуємося, там проводимо якісь акції спільно з кимось, там з районною владою, з міською владою. Але є так само форс-мажорні обставини, тобто десь щось стається і треба зробити негайно, необхідно і вже на вчора. І, як правило, цих коштів, як правило, завжди не вистачає. Треба робити додаткові збори. Третій рік війни, люди на це дивляться, знаєте, дивишся в телефоні сторінку Facebook, уже збори, напевно, палець перегортає, то далі ту сторінку, люди шукають чогось більш оптимістичного, чогось більш радісного, напевно. Війна стає буденністю, як на мене, і ця робота, яку ми намагаємося проводити, вона так само стає частиною цієї війни, і люди на неї реагують по-різному. 149 закладів загальної середньої освіти у Коломийському районі готувались до нового навчального року. Насамперед вирішували питання безпеки дітей та освітян під час навчального процесу, адже одна із основних змін у законодавстві – це заборона використовувати укриття на перших поверхах за правилом двох стін. Для того, щоб діти мали змогу навчатись очно впродовж літа, працювали у Матеєвецькій громаді. Тут потрібно було облаштувати укриття для вихованців освітніх установ у трьох селах. Замолинецький ліцей – це опорний навчальний заклад у Матеєвецькій громаді. Досі вихованці та колектив під час оголошення сигналу повітряної тривоги перебували у шкільному коридорі. Та тепер у законодавстві нові вимоги. І для того, щоб діти навчались очно, потрібно або створити захищений простір, або ж облаштувати укриття. У громаді вирішили обладнати сховища. І в Замолинецькому ліцею впродовж кількох місяців тривали роботи над реконструкцією приміщення старого тиру. Роботи було зроблено дуже багато, я скажу так, що
хто не бачив, з чого починалося, той не зможе оцінити, який обсяг роботи було зроблено. Я сьогодні хочу подякувати дуже активним учасникам цього процесу. Це, в першу чергу, наш технічний персонал, який дуже багато працював. У них практично ціле літо пройшло тут. Це батьки, які відгукувалися на наші просьби прийти до допомоги. І старий дідівський метод толоки спрацював тут дуже гарно. Підвальну частину будівлі тиру розширили. Тут є світло, санвузли, облаштували вентиляцію. Також є інтернет, генератор та кілька виходів, як і у всіх інших укриттях. Розраховане сховище на 300 осіб, ділиться керівник Матеєвецької громади Любомир Василовський. Розбили старі бетони, ширше зробили, довше зробили, поклали ми такі бетонні плит, углубили, тому щоб це був рівень з рівно землею. У Матеєвецькій ж гімназії укриття було, проте невелике за площею. Усі вихованці освітнього процесу там не могли перебувати. Тому у підвальному приміщенні дошкільного закладу, який неподалік школи, місцеві комунальники облаштували сховище. Таким чином учні початкових класів у випадку повітряної тривоги будуть в протирадіаційному укритті в приміщенні гімназії, а старшокласники та дошкільнята в нещодавно облаштованому сховищі, розповідає Марія Курбутяк, завідувачка філії Матеєвецької гімназії. Неабияку роль тут приклали батьки, ходили прибирати вихователі, вчителі, технічний персонал і навіть учні. Потрібно було спочатку попрацювати, щоб його прибрати, а потім вже комунальники провели світло, провели вентиляцію, облаштували кімнату для туалету дітям, провели інтернет, тому що це є вимоги ДСНСників. В цьому укритті також є все необхідне, а найближчим часом мають отримати ще й меблі, які придбали за кошти з обласного бюджету, продовжує голова громади Любомир Василовський. А загалом усі роботи щодо обладнання укриттів виконали за кошти із місцевого бюджету, витратили близько 2 мільйонів гривень. Ця сума була б значно більшою, та самі роботи, комунальні працівники, колективи освітніх закладів, батьки та небайдужі зробили безкоштовно. Ми це робили за кошти місцевого бюджету. Я дуже би хотів подякувати це Книшукам Світлані Васильівні і Василю Петровичу, тому що на безкоштовній основі не надали. Все, що нам було потрібно, яка техніка нам була потрібна, вона нам була надана. І то, незважаючи на те, що йдуть жнива, це було сьогодні, ми подзвонили, на завтра техніка була. Без них, ви самі розумієте, траншеї, глин, ми би просто не справились. Технічні працівники. Ні один технічний працівник, це особливо чоловічої статі, не був, незважаючи, чи він відпустить, чи не відпустить, все літо вони провели на цьому своїми руками. Це все вони, світло, електрика, витяжки. Окрім замулинців та матеївців, облаштували укриття у Пилипівській гімназії. Також у селі Залуччя уклали договір на можливість використання учасниками освітнього процесу їхніх сховищ. Ділиться начальниця відділу освіти, культури, молоді та спорту Матеєвецької громади Світлана Головань. Ми розуміємо, що таке навчання дистанційне, що таке очне навчання, бо вже проходили час карантину, проходили початок війни. І вирішили, що тільки очне, і постараємося, давайте зробимо, щоб діти навчалися очно. Звичайно, що без коштів. Це було рішення прийнято не так одноосібно, це є бюджет громади, тому ніхто не сказав, що ні, всі були схвально віднеслися до цього, і кошти, які були виділені, вони раціонально використовувалися, шукали, де дешевше, де в якій мінімальній ціні, хтось радив, хтось рекомендував, де можна купити, придбати, облаштувати, щось із своїми підручними матеріалами. Загалом у Коломийському районі до навчального року готувались 149 закладів загальної середньої освіти. З них 26% мають протирадіаційні укриття. 26% облаштували сховища у цокольних та підвальних приміщеннях. Ще 35% уклали договори на використання укриттів в інших установах. 12% шкіл, не маючи інших варіантів, облаштували захищені простори. Про це повідомляють у Коломийській районній державній адміністрації. Із Матеєвецької громади Ольга Гереджук та Сергій Угрин для подій телеканалу НТК. У Коломиї відзначили кращих підприємців. Із нагоди професійного свята бізнесменам вручили нагороди. Підприємцем року з врученням відзнаки міського голови став Василь Бринзак. А загалом відзначили бізнесменів у 9 номінаціях.
понад 5 тисяч підприємців на сьогодні зареєстровані у Коломийській громаді. Йдеться не про масштабні виробництва, а саме про ФОПів. Кращих представники міської ради вирішили відзначити із нагоди професійного свята і водночас подякувати за їхню незламність, працю на благо та розвиток громади. Ми їхню працю відчуваємо щохвилини кожного дня. Підприємці – це є наш сервіс, це багато послуг надається. Ну і для місцевого бюджету це є платники податків. Тому Коломийська міська рада шанує їхню працю. А саме основне – подякувати, поспілкуватися, поділитися добрим словом і побажати один одному здоров'я і перемоги. Це вже не вперше у Коломиї відзначають кращих бізнесменів. Цьогоріч комісія визначила переможців та переможниць у 9 номінаціях. Управління економіки спільно з Коломийською податковою інспекцією, з Коломийською філією Центру зайнятості опрацювали велику кількість інформації для того, щоб визначити тих номінантів, які ми брали критерії до уваги. Ми брали, перш за все, щоб фізична особа-підприємець була зареєстрована на території нашої громади. Це сума сплачених податків, це кількість найманих працівників, також середня заробітна плата і обов'язковою умовою це відсутність податкового боргу до місцевого бюджету. Сьогодні будуть відзначені по 9 номінаціях 31 людина, який, я вважаю, велику внесок вносить в розвиток економіки як Коломиї, так і України загалом. У кожній номінації по кілька переможців. Відтак, нагороди у категорії «Незламний підприємець» отримали Анна Ощепкова, Лілія Ровдо, Юлія Максимчук. Відзнаки у категорії «Стабільний успіх» отримали Юрій Дибач, Ігор Гринюк, Галина Чабан. Нагороди у категорії «Динамічний розвиток» отримали Віталій Лазарович, Олексій Фешанич, Олександр Довірак. Переможцями категорії «Бізнес-леді» стали Ірина Потяк, Лілія Бортейчук, Марія Гулик. Нагороди у категорії «Кращий роботодавець» отримали Володимир Скицько, Богдан Малкович, Андрій Божик. Найбільші платники податків цьогоріч серед ФОПів – Руслан Стасюк, Роман Ківнюк, Володимир Румига. Нагороди у категорії «Бізнес під час війни» отримали Ростислав Гуляк, Анна Ковбаснюк, Ігор Колос. Я думаю, що в час війни всім важче працюється, війна ні на кого позитивно не впливає. Очікуємо тільки, коли вона врешті завершиться. Дай Боже, би це відбулося якомога швидше. Коломийські підприємці та підприємиці не лише вправно сплачують податки і працюють задля підтримки громади. Це надійний тил для військових на фронті, зазначає голова бюджетної комісії, депутат Коломийської міської ради Ігор Костюк. Подякувати, що вони за важкі умови і під час війни не виїхали за кордон, а продовжують свою діяльність тут, створюють робочі місця, адже це, ви розумієте, з їхніх податків ми маємо можливість і допомагати армії, і допомагати пенсіонерам. І також, якщо не враховувати податки, я знаю, що кожен підприємець, буквально кожен, завжди допомагає волонтерським організаціям, завжди допомагають своїх особистих грошей нашим військовим. Тому дякую їм за важкий труд. Ну і бажаю тільки збільшувати надходження, щоб у нас була змога більше допомагати нашим військовим. Підприємцем року із врученням відзнаки міського голови став Василь Бринзак. Підприємець працює у сфері транспорту вже більш як 30 років. Організовує пасажирські перевезення в Україні та за кордоном. Ми возимо всюди. Кельн, Німеччина, Бельгія, Іспанія, це по замовленню, це туристичні фірми. Ніхто не мішає і працюємо, податки сплачуємо, люди на роботі працюють, зарплати сплачуємо. Війна всім вплинула фактично на перевезення, і ми не закривалися, але працюємо. Ми вивозили, і гуманітарку привозили, і то все, що від нас залежить, тому що... Також відзначили підприємців та підприємець у категорії «Вибір громади». Нагороди отримали Андрій Козоріс, Володимир Андрущенко, Юрій Дужак, Мирослав Грималюк, Роман Герелюк, Віталій Слежук, Роман Микитюк, Любов Томанчук та Ірина Мельничук. І це все, про що встигаємо розповісти. Я ж нагадую, що наші новини ви можете переглядати у будь-який зручний час. Адреси зараз на екрані, а також слухати в ефірі Радіо Сяйво. В студії з вами спілкувалася Ольга Гериджука. Уся команда подій дякує вам за довіру. Нехай щастить! Слава Україні!